Так, ну зараз хлопці попросили в мене 6 тактичних окулярів різної комплектації. І маску теж таку покладемо. Тактичні рукавиці. Всі своє віддаємо. І вони попросили ще 2 комплекти наколінників і налокотників. Все, ми зараз запакуємо все. І мають хлопці змогу під'їхати до нової пошти з позиції. І все заберуть. У 2014 році я був у війську, я займав позаду командира взвода, потім командира роти інженерно-технічної в 93-й окремої механізованої бригади. Зараз її називають Холодний Яр. Колись мав неосторожність поїхати на бойовий виїзд і поїхати зверху на броні. Я кляв все на світі, бо в мене в очах було все. І пил, і якісь такі від асфальту кусочки, і це, я просто їхав, нічого не бачив. Маска теж дуже рятує, якщо ти їдеш на техніці. В 15-му році я отримав поранення в кінці біля шахти Бутівки і Зеніту. Після отримання поранення проходив реабілітацію і потім вже у Львові познайомився з дуже крутими людьми. Я їх рахую зараз як родиною. І почав трохи допомагати, чим міг, госпіталю і організовувати разом з людьми такі проукраїнські акції. Тут є речовий мішок на 80 літрів, теж рюкзак, наколінники, налокотники для хлопців. Трохи носків, як завжди, тактичні окуляри, перчаток 15 пар. Все, що маємо, віддаємо. Хлопці коригують вогінь нашої української артилерії. Все дуже добре, виконують задачі, але квадрокоптер коштує 100 тисяч майже гривень. Mavic 3 теж дуже потрібний. Якщо хтось може допомогти, я тільки за зворотній звіт гарантую. Якщо ми отримали якісь кошти, я пишу або прізвище, скільки коштів отримав, або там буває переказ від Приватбанку, скільки отримав. Потім, після цього, я відправляю то все хлопцям, і я маю зворотній звіт. Тобто я звітую перед людьми зворотня, що хлопці все отримали, те, що я купив. Тому таке. Ще помічник є в нас Мілюхіч, він постійно нам допомагає і морально, і фізично. Скоро поїде в Польщу на заробітки. Ну, радіки в нас не дуже потужні, але хлопцям між підрозділами вистачає такі от боофенги. Вони не є поганими. Кращий варіант, ніж не мати нічого. Це дякуючи пану Мар'яну. Вони дістались безкоштовно. Це вже йде бронежилет з плитами, плитоноска. Плити, тут система молі, не є поганий варіант. Зараз знайти тактичне спорядження, це теж дуже важко. По-перше, ціни луплять, а по-друге, ще її немає. От і все. Я, наприклад, не хочу купляти рюкзак, який я розумію, що має коштувати там 800 тисяч гривень, за 1,5-2 тисячі його. Це не його ціна. Буває, дзвоню, сварюсь, кажу, це не його ціна, ви просто обманюєте. Та ні, каже, долар подорожчав. Я кажу, да, долар подорожчав на 10-20%, а не на 150-200%. Тому от так і воюємо, але потрохи знаходимо ті речі, які потребують хлопці. Зараз відправляємо хлопцям тепловізор, він вже поїхав десь за день, максимум, думаю, вже буде в них. Значить, це сапери, вони поставили противотанкові міни загородження. Їхав орків Беттер, спочатку підірвався, потім підірвався танчик. Танчик так підірвався, що башня просто БК взірвалась, башню викинула. Нещодавно, 2 дні назад, як потрапили на секрет орків. Вони пішли, отримали бойовий наказ і мали його виконати, зробити розвідку місцевості. І потрапили на секрет, по ним влупили з мухи, ті відповідь дали 2 мухи. Трохи пострілялись, розвідку боєм провели, все добре, ніяких поранень не отримали, але кажуть мені, якщо є можливість вас придбати нам тепловізор, ми б могли б навідатись до них вночі. От їм їде тепловізор. Якщо хто зараз шукає генератори, бажано купляти дизельний, тому що військо, вся техніка на дизелі. Мілюхіч. Ось таке, робимо те, що маємо робити, бо якщо ми не будемо робити, хлопці
не будуть відчувати тої мотивації, що в них є надійний тил. Ми всі українці, немає східняків, західняків, ми всі українці і маємо триматися, бо це наша земля, і нам немає куди відступати, і ми не мусимо нікуди відступати, бо це наша земля, Богом дана, і ми її маємо захищати.